період між світовими війнами український народ пережив ще одну жахливу війну. Нечуваний за масштабами штучний голодомір 1932-33 років. Людей забирали всю їжу. Їх позбавляли засобів для існування та порятунку. Більшість науковців стверджують, що під час Холодомору загинуло понад 8 мільйонів осіб, серед яких десятки тисяч подолян, тисячі кам'янчан, однак точної цифри не може назвати ніхто. В пам'яті українців та інших націй Голодомор 32-33 років назавжди залишається однією з найстрашніших сторінок нашого минулого. Роки, що віддаляють нас від цього цинічного геноциду, не вивітрили з пам'яті народного жаху пережитого. Сьогодні на всіх громадянах незалежної України лежить величезна відповідальність перед полеглими, співвітчизниками, зберегти пам'ять про невинних жертв. Ми повинні винести належні уроки з трагічних подій історії, щоб не допустити подібного у майбутньому. В цей скорботний день закликаю усіх вас, шановні кам'янчани, дорогі земляки, вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою тих страшних років. Нехай вічним символом для полеглих буде вибудована нами, їхніми нащадками, вільна і незалежна Україна. Прошу іще раз вшанувати пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.